На кухні у квартирі Вікторія Василенко місить тісто. Розповідає, хто їй допомагає. За столом моя внучка Софія Олександрівна і невістка Каріна. Для бійців готують пиріжки з трьома видами начинки. Пиріжки з картоплею, із вишнею, із яблуком вже напекли. Для того, щоб зліпити 100 пиріжків, то треба два рази тісто замісити. Пиріжки для військових готує в пам'ять про хресника, каже жінка. У 2014 році загинув мій хрещений. Він саме перший загинув із Кіровоградської області. Його звуть Євгеній Володимирович Гурко. Знаємо, що хлопцям там важко, що їм потрібна якась підтримка. Роблячи таку справу, моя родина, ми вкладаємо всю душу в те, що ми робимо. Я знаю, що їм видають пайки хороші, але ж домашні харчі – це все ж таки домашні харчі. Хочеться і домашньої випічки, і смаколиків різних домашніх. На приготування пиріжків витрачають власні продукти. Ми не рахуємо, ми не дивимося. Я знаю, що в нас стоїть мішок сахара, мішок муки. Беремо. На смаження витратили 3 години. На сковорідку влазить 3 пиріжки. Приготовані пиріжки привезли в обласний госпіталь у Кропивницькому. Ідея пригостити ними пацієнтів шпиталю належить Тетяні Силі. Знаєте, як всі кажуть, мама, я в шапці і нагодований. Це для мене, щоб нагодовані були бійці, щоб були в теплі, це більш за все, це болить, як і кожній матері. Коли вони в теплі і нагодовані, це для нас сама більша нагорода. Тому домашнє тут кормлять, да, звичайно, тут дуже кормлять гарно. Я приходила і дивилася, як їм і дієтичне, дуже таке все вкусне. Ну, тим не мені, вони домашні всі, да, чекають. Тут наших багато, і поранених, і травмованих. Близько 50 чоловік тут, хлопців, бійців, і жінки теж бійці тут лежать. Через карантин у шпиталь відвідувачів не пустили. Пиріжки передають у дворі госпіталю військовій Наталії Демченко, яка тут лікується. Ми вам сильно дякуємо, тому що домашня піща – це якби, ну, домашнє питання, ну, це якби часточка душі вашої, яка передається нам. Зараз піду по палатах, пороздаю кругом. Де є наші військові, накормимо хлопців. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.